Корупційний скандал розгорівся у Первомайській середній школі. У батьків увірвався терпець. Хочуть знати, куди і на що витрачаються їхні щомісячні благодійні внески. Хоча, кажуть, благодійні вони тільки номінально. 30 гривень на таблиці, звиняюсь. 40 гривень на потреби класу. Листопад, жовтень, грудень та січень місяць по 20 гривень на потреби школи, 30 гривень до свята 8 березня. Завчасно дякую. До уваги. Це було вклеєно моїй дитині. Торік восени на зборах членів благодійного фонду, через який мали б проводити всю грошову допомогу школі, голова відзвітувала. За минулий навчальний рік зібрали 115 тисяч гривень, але через декілька місяців сума суттєво змінилась. На цьому зібранні у нас була оголошена сума за 2015-16 навчальний рік 115 тисяч 606 гривень. Оголосила її голова, і ми зачитували цей фінансовий звіт всім членам, хто здавав членські внески. Значить, після цього 17 декабря, значить, відбулися ще одні збори, але це вже були загальношкільні збори, де директор школи, значить, разом з головою організації Ярмальона Коленою Миколаївною, значить, були головуючими і проводили ці збори, і, значить, вони оголосили суму 63 тисячі гривень, де у нас управління виникло питання, де поділося 52 тисячі. Мати другокласниці Валентина скаржиться. Після спроб домогтися звітів та з'ясувати, на що пішли гроші класу, в якому навчається її донька, дитину почали цькувати. Почала дитину трогати, почала його шарпати, то плохо одягнута. Потім завела на перший етаж до другої вчительниці, почала висміювати мого дитину, подивіться, в чому вона ходить. Ребенок говорит, посмотри, в колготках ходит. А ребенок говорит, это не колготки, говорит, это лосины. Ребенок взял, снял сапоги и показывал другой учительнице, что это действительно не колготки, а лосины. Поэтому она пришла в слезах, говорит, мама, мне так, говорит, неудобно. Учительница меня, говорит, издевается, говорит, и все дети стоят, смеются с меня. Це Загороднюк Валентина Віталіївна. Я вважаю, що це особистість неприязні. Люди вибрали таку тактику, що якщо вона так і говорила, справа тим, що це батьки чули, і не тільки батьки, і я це чула. Вона сказала, ви дитині не подобаєтеся, значить ми зробимо так, щоб вас було звільнено. Педагог в школі обязан віддавати знання, следить за психологическим и комфортом в классе, за здоровьем детей, если он видит, что с ребенком что-то не то, сообщать это, ну и прочее, прочее, прочее. И ни в одном источнике мы не найдем, что учитель хотя бы имеет право унижать ребенка. Я уже не говорю о том, что обязан там наказывать или еще что-то в этом духе. То есть человек, ни один человек не имеет права унижать другого. У листопаді минулого року в школу виїхала обласна комісія. Були певні проблеми в комунікації. І ми все-таки наполегливо під час спілкування в присутності адміністрації, батьківського комітету, говорили про те, що треба все-таки і вчителю, і батькам знайти спільну мову для того, щоб вирішити ті проблемні конфліктні ситуації, ну, перш за все, заради дітей. Тому що між ними знаходяться діти. І діти, ще раз повторюю, вони не повинні відчувати ті проблеми, які існують в комунікації дорослих. Діти повинні знаходитися в комфортних психолого-педагогічних умовах. Але у лютому майже одночасно від декількох вчителів і батьків на дитину терміново були написані характеристики, скарги, доповідні. Слова різні, а суть одна. Дівчинка вчиться добре, але... Учениця Загороднюк Софія дуже погано веде себе під час уроку фізкультури. Без дозволу вчителя бігає по спортивному залу. За характером дівчина емоційна, нестримна, постійно вимагає до себе уваги. З однокласниками конфліктує, авторитарно нав'язує свою думку. Дівчинка продовжує керувати навчальним процесом, постійно вказувати і дітям, і вчителю, кому, що і як робити. У результаті директор пише подання в міську службу у справах дітей. Мовляв, Валентина – погана матір. Дівчинці навіть погрожували притулком. Вона спитала, або мама на мене кричить, або я хочу з мамою бути. Або мама хороша. Я сказала, що я буду у мами. Вона сказала, що можна мене відправити, я не попрацюю, я поки там побула. Мама показує єдину, але зовсім протилежну шкільним характеристику Софії від директора дитячої школи мистецтв.
Загороднюк Софія зарекомендувала себе як старанна, дисциплінована, працелюбна та уважна учениця. Виконує вимоги викладача, не має порушення дисципліни. Підтримує дружні стосунки з багатьма учнями. Незручних дітей в цій школі намагаються позбутись. Декілька років тому школа не те, щоб не допомогла багатодітній матері, а цинічно відібрала у неї доньку, бо та один день прогуляла уроки, розповідає мама дівчинки. Жінка, яка сама виховує 8 дітей, згадує, у школі заявили, мовляв, таким чином хочуть полегшити їй життя. Про свої поневіряння жінка й досі побоюється розповідати. Буквально через пару днів мене визивають, все. Так и так, быстро в школу, вас на педрадо, или как там называется. Все, и на этой педраде мне поставили просто перед выбором. Либо в приют, либо мы лишаем родительских прав. Ну, у нас так как-то умеют надавить, что выбора потом нету. Налякана і незахищена мати заяву написала, і донька потрапила в притулок. А через деякий час і сину відмовили у навчанні. Директор говорит, что его провоцирует. Он сам никого не бьет, его провоцирует, он сдачу дает, дает, он, конечно, хорошо дает сдачу. Его тоже в притулок грозились, но я его так и не допустила в притулок. Мальчик начал, полез. Он ему раз сказал, что что-то его ударил, и сдачу дал. Учитель вышел, а там учитель, ну, взять моего сына худенький, маленький, учитель, хоть он невысокий, но он такой кругленький. Я говорю, он наложился, колено мне прижал в грудную клетку, мне дыхать не было. Я взял ему еще, ну, пощечину дал, что было, то было. В 9 классе нам поставили так, либо выбирайте школу другую, либо идите, но вас не возьмут, идите в вечернюю школу. Тож 9 клас, дайте доучиться. Нет, мне не дали. Учня позбулися, а от документи не віддавали, поки мама не заплатить борг. Директор сказав, не дай документи, поки гроші на ремонт школи. Я говорю, зараз. В одном классе поставили окна 300 гривен, в другом классе поставили окна 250 или сколько там, 270. Вибачте, кажу, еще сдавать на ремонт школы, это же слишком. У день зйомки в школі проводили збори. Голів батьківських комітетів класів викликали екстрено, напередодні. На камери батьки запевняють, шкільні внески виключно добровільні, жодного тиску. Звітність ведеться сувора. Адміністрація та педагоги до збору коштів не причетні. Насилля ніякого не було. І от ці гроші, які збирали, і определялася сума, це все було. Договаривалися родители, то есть, что они хотят детям. Директор до цього вообще ніякого отношения не мав. Цей запис зроблено ученицею в кабінеті директора. По-перше, щоб я мав інформацію, значить, ти за поборку класу, тобто здавали вересень, жовтий, листопад. Декабрь, ні, вже там. В декабрі ми ще не здавали. А три? Три місяці я здавала, ми здавали по 5 гривень. Да. Директор до цього вообще ніякого отношення не мав. Ніколи він нам не указував, чи що нам купляти, чи що нам робити. Батьки самі вирішували, чи в цьому году ми вікна міняємо, чи в цьому году ми, допустимо, там десь підлогу робимо, чи ми туалет ремонтуємо, чи ми в класі, допустимо, то, що касалося класів, це кожен клас собі віддільно вирішував. По статуту у нас ми по 20 гривень збирали ежемісячно. По заяві. Це мінімальна сума. І ці гроші зараховувались у фонд не як благодійні кошти, а як обов'язкова сплата внесків членами фонду, розповідають батьки. Я також бачаю тут наявна підміна понять. Є благодійна організація, вона на своїй меті має нести участь батьків на добровільних засадах. А в цьому випадку то про добровільність же мова не йде, тому що членські внески вони під собою мають на увазі обов'язковість періодичних внесень. Це так не має бути, має бути добровільно і, відповідно, з можливістю контролю. Батьки мають тут керуватися лише одним законом – це закон про благодійні організації. На що я хотіла би наголосити, не обов'язково навіть утворювати ці благодійні фонди. Є постанова Кабміну номер 1222, за якою дозволяється надавати благодійність на спецрахунок закладу із цільовим призначенням. Тобто, якщо допомога буде з прописаною якоюсь ціллю, то вона вже не піде на те, що не подобається батькам. З'ясувалось, що через фонд проводили тільки частину зібраних батьками коштів. В
Вони тут відчитувалися за 115 тисяч. А коли було несоответствие тих денег, які я здала, я сказала, я 2 тисячі здала, я вам віддала квитанції на тих 2 тисячі. А ви посчитали 4 з лишнім тисячі, що клас здав. Так, клас здав, але ми зробили, що в класі, ми зробили ремонт, ми екран купили, ми купили апаратуру. Це ж ми для школи купили. Експерти радять, перш ніж здавати гроші на ремонт або на заміну вікон, батькам не зайвим було б дізнатись, які роботи в закладі заплановані. Можливо, це мають зробити за бюджетні кошти. З цього, як правило, і починається побутова корупція. Управління образування акумулює гроші. Тобто директора не просять нічого управління образування. В результате им дается карт-бланш на управление вот этим теневым бюджетом. То есть вы делаете, сами добыли деньги, сами их деребаните. Управление образования, как правило, аккумулирует все эти деньги сэкономленные и, например, заказывает там ремонт и строительные работы. То есть та сфера, как всем известно, в которой самый простой способ получить откат денег – вот, и ну, за раздутых сметах. И таким образом управление образования, то есть чиновники зарабатывают себе деньги. Таким образом это просто преступная схема распределения денег. Конечно же, никому не выгодно в том, чтобы бюджетные деньги шли в школы, потому что тогда управление образования не сможет зарабатывать на них, а директора школи не смогут их дерибанить, так как они целевые. Активісти підрахували, у школах та дитсадках Первомайська щороку на потреби навчальних закладів батьки збирають 2,5 мільйони гривень. Внести проект рішення щодо того, що взагалі не було ніяких поборів в школі, тобто тільки є бюджет з міста, виділити в місті 2,5 мільйона, ми порахували з громадськими організаціями, зробили запит, що 2,5 мільйона досить буде покрити всі витрати в школі. Директор школи про товарно-грошові відносини в закладі та цькування дітей говорити не хоче. Будь ласка, я дав відповідь, поки йде досудове розслідування, відповіді буде в прокуратурі. Все, дякую. За даними фактами, батьки звернулись у правоохоронні органи. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Привласнення і розтрата майна». Надано доручення на отримання документів та інформації стосовно діяльності фонду, а також тих матеріальних цінностей, які могли бути придбані за кошти фонду, для встановлення їхньої вартості, а також можливої взагалі розтрати і привласнення шляхом призначення експертизи. В прокуратурі кажуть, вже за місяць зможуть оголосити результати слідства.